дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Сьогодні грають Сергій. Учень 7 класу, захоплюється футболом та комп'ютерними іграми. Взагалі я дуже полюбляю нашу школу, вона дуже крута, одна з найкращих у місті. І наші вчителі теж круті, вони нас розуміють, але ми все ж таки різні покоління і в нас є відмінності. Тетяна – вчителька української мови та літератури, заступник директора. Зараз сучасні діти і батьки сучасні, тому що це вже інше покоління дітей і батьків. З ними потрібно в першу чергу налагодити взаєморозуміння, повагу. Це наші перші партнери, з якими ми повинні тісно співпрацювати і розуміти один одного. Час відчути контрастність. Перше питання. Як ви думаєте, скільки коштує булочка у шкільній їдальні нашої школи? Є варіант 6 гривень, 8 гривень, 5 гривень або 12 гривень. Не 12 – це щось багато. 5? На 5. Не наїмся на 5. 8. Так, 8. Видно, хто їсть булочки. Видно, так, хто буває часто в буфеті. Давайте тепер ви. Як ти думаєш, ти кожного дня ходиш до школи? Угу. Що означає школа з давньогрецької? Це мозок. Угу. Це книга. Це відпочинок. Ну, так приходиш кожного дня погуляти. Чи це знання, особливо на моїх уроках? Ой, як тяжко. Може, треба включити мозок? Може, тобі треба книжечку погортати? Може, відпочиваєш. Взагалі відпочити, да? Може, відпочити, да. Може, нові знання почерпати. Це ж таке діло. З древньогрецької? Ну... Не підведи, Антоніна Васильівна вела. Так, точно, ми ж вчили. По-моєму, це щось таке... странне, мені здалось. Може, відпочинок, мені здається? Відпочинок, вгадав. Я пам'ятаю, це щось таке дуже странне, я так ще подумав. Странне. Як так? Де найліпше ховати шпаргалку? У зоті, у чохлі телефону, під рукавом або шупиналі? Так, давайте думати логічно. Телефони, де ми їх кладемо на уроці? В портфель. Якщо це, наприклад, літо, і ти в капцях, де там заховати? Ну, я думаю, в пеналі. Правильно, як так? Ну... Так, а тепер ти точно не знаєш. Чим займаються вчителі у школі під час канікул? От зараз ми всі на канікулах. Я перевіряю наявність медичних довідок учнів. Фотографуюсь на дошку пошани. Бач, яка я гарна, кожного дня приходжу до школи. Може, прибираюся в кабінетах. Пишу учням вітальну промову до 1 вересня. Я коли приходжу до школи на канікулах, на заняття, я бачу там вчителі, перевіряють якісь документи. Мені кажеться, от медичні довідки – це саме те. Довідки? Та щоб ти скис, довідки. Давай, наступне. Як називається відомий ютуб-канал для підлітків? Клік-шак, пікабу лайф, слівки-шоу, треш-слеш. Я знаю. Це слівки-шоу. Слівки-шоу. Да. І вікі-шоу є ще канал. Да. Ну, а ви знаєте, про що цей канал? Показують новомодні лайфхаки. Видно, в кого діти є, видно. Вчителька і учень – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться здобути перемогу. Оберіть правильний факт. В Єгипті досі дозволено застосовувати до учнів тілесні покарання. Ну, шок якийсь. Вчитель повинен мати освіту психолога. В соціальних мережах вчителям заборонено додавати в друзі своїх учнів. А ти в мене є в інстаграмі? Ні. Ні. Як це досі ні? Дивно. Вчитель має проводити батьківські збори 3 рази на рік. Має. Розказати батькам про всі двійки я повинна. Розказати, хто кого образив. Розказати, хто мені на ноги наступив в коридорі, збив мене. Так, батьківські збори, мені здається. Що, ні? Неправильно. Тобі сказати правильну відповідь? Так. В Єгипті досі дозволено застосовувати учнів тілесні покарання. Серйозно? Ну, добре, тоді моє наступне і дуже тяжке запитання. Яку емоцію передає слово «рофл»? А. Варіант А – страх, варіант Б – сміх, варіант В – гнів і варіант Г – огиду. Думаю, страх? Це страх. Ні, це сміх. Рофл – це синонім до слова прикол.
Пішло воно з англійської мови і розшифровується як «rolling on the floor laughing». Тобто буквально це означає кататися на підлозі від сміху. Хто тебе англійську веде мову? Ольга Юрівна. Молодець, Ольга Юрівна. Навчила, перенавчила. Скільки часу витрачає вчитель на перевірку 35 зошитів з контрольними роботами? Уяви, 4 години, 2 години, 3 години або годину. 2 години. Якраз там виходить час 45 і от там 15 минут. Ну, уяви собі, 3 хвилини на один зошит. Ну, це нормально. Це кави не випити. Так. Нормально. Нормально, вгадав нормально. Ян Гордієнко – це відомий репер, футболіст, ютуб-блогер або мандрівник? Я думаю, що це блогер. Так, це блогер. Ура, ура! Диви, наступне питання, воно дуже складне, ти про це нічогісінько не знаєш. Не секрет, що кожен вчитель має проходити курси підвищення кваліфікації. Як часто вчитель це робить? Один раз на рік, один раз на 10 років, раз на 2 роки або раз на 5 років. Ну, мені, ну, раз на 10 років, мені здається, сильно довго. А от 5 років – це якраз так. Та що таке 5 років? Ви так отговорюєте мені від 5 років, тому 5. Ну добре, 5. Граємо з тобою 5. Так, ну це точно не вгадайте, якщо англійську не вчили. Не вчила. У комп'ютерних іграх слово «хедшот» означає перемогу, вистріл у голову, програш, стрибок. Я думаю, це стрибок. Ні, це вистріл у голову. Наступне питання. Олександр Авраменко – це відомий поет. Можливо, прозаїк, педагог або історик. Можливо, він поет, але я не... А можливо, він прозаїк чи педагог? Ну, пусть тоді буде педагогом, я не знаю. Тятьху на тебе, педагог, серйозно, педагог. Так? Зараз більш-менш легке завдання. Ну, оберіть Богу. Правильний факт. З домашнім завданням я справлюся за годину. Fortnite – це відомий мультфільм. Сума суміжних кутів дорівнює 190 градусам. Слово «флекс» означає зніяковіння. Хай би йому грець. Легенько казав питання. Оце жарти з вчителем. Я думаю, друге, варіант «Б». Fortnite – це відомий мультфільм? Ні, Fortnite – це гра така дуже відома, найпопулярніша у 2019 році. А от правильний – це «А». З домашнім завданням я справлюся за годину. От кажу тобі, не грай на телефоні на уроках української мови. Так, так. Взагалі. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ці рядки із вірша, оце точно не знаєш. «Лебеді материнство», «Пісня про рушник», «Ще не вмерла Україна» чи «Червона рута». «Лебеді материнство» в принципі підходять так. Що йому не підходять? Під смисл там материнство, там і ці. Сину вибираєш. А ще не вмерла Україна? Ну ж ні. Ну я... добре, не буду до тебе чіплятися. Правильно. Ну, молодець. Хорошо, хорошо. Так, а з картинками в нас наступне запитання. О, Господи. Оберіть зображення бананки. От я даю. Давай мені такі і штучки. От... Так, це я знаю точно. Це AirPods, диви. Я тобі навіть розкажу, що я знаю. Так, це портативна колонка наступна. Портативна колонка, вся школа ходить з портативною колонкою. Це така кепка, як у Андрія Анатолійовича. Ось така. Сучасна кепка. А оце називається бананка. Воно мені, знаєш, що нагадує? Воно мені нагадує водія, вибачте, маршрутки. Я не їжджу в маршрутках, але оце те, що завжди всі діти носять. Мені уявляється, або продавець на Озерці, якому нема де діти гроші, і треба кудись пхати ті гроші. А нащо дітям ці бананки? Я не розумію, але знаю, що це бананка. Вчителька і учень – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться здобути перемогу. Так, Сережа, ну ти думаєш, тільки ти модний, я тут теж, як то кажуть. Трішечки дізналася, і таке тобі питання. Так звані варіонки можна було зробити навіть вдома. Який вигляд вони мають? Варіонки. Варіонки? Варіонки. Це не колбаса, там нема колбаси. Можна зробити вдома, так? Дома, так. Так, ну от... Ну, куртку ти вдома, мені здається, не зробиш. Ну чого? Цю. Куртку там же якийсь. Ну, ні, сумнівно. Кросовки? Ну, кросовки я не. Кросівки, ну як ти вдома зробиш кросівки, слухай? Ну. Логічно. Хоча. Ну, найвирогідніше, мені здається, ну джинси точно ні, і куртку. Ну як ти куртку з дому зробиш? Залишається в нас оце цукерки. Мені здається, це ж жвачки, і якось ти жвачки вдома не зробиш. Та зараз, що зараз тільки не зробиш? Я скажу кросівки оці. От. Ні, Сережа, неправильно. Це джинси, їх раніше виварювали.
І потім це називалося варюнками. Серйозно? Ти знаєш, як раніше одяг прали? В річці. Жах якось. А ти собі думав? Джинси, ну, що з цих слів не є назвою футбольних фінтів. Ви знаєте взагалі, що таке фінт футбольний? Фінт – це взагалі, ну, в футболі такий прийом, щоб обіграти захисника. Тобто ти з м'ячом біжиш, і ти ж не можеш просто пробіжати захисника, і ти повинен щось таке зробити, щоб його запутати і обіграти його. Захисника. Бідний захисник. Вам потрібно, що не є назвою. Понг, рабона, веселка, еластіко. Еластіко. Еластіко, мені, знаєш, нагадує взагалі стирочку. Оце пінг мені не подобається. Пінг, а веселка? Ні, веселка мені подобається. Ну добре, понг, так, це не фінт. А рабона, веселка і еластіко – це фінт. Ну це ти вже точно знаєш. Супер Маріо – це назва. А, ну це ігра комп'ютер. Це легко. Не дав навіть питання дочитати. Все, це так. Я вже точно програю. Так, а тепер… У мене ще одне питання є. А в мене теж. Пісню «Рвані джинси» написав Скриптоніт, Федук, Монатік, Елджей. Монатік точно ні. Всі пісні Монатіка знали, на концерті була. Хай буде останній. Елджей. Це щось таке по-сучасному звучить. Ел і джей, діджей. Так. Правильно? Так. Як вам угадуєте? Ну, це не чесно. Ваше тепер запитання. Так, ну для чого був потрібен пейджер? А, пейджер, я знаю, це як телефон такий був. Що колись мені мама воно розказувала, такесеньке, малесеньке. Вона розказувала, коли я багато грав на телефоні, вона говорила, от раніше в нас не було телефонів, були такі маленькі пейджери на поясі, висіли. Як бананка. Ні, воно було таке малесеньке, малесеньке, ну, там так, було 4 чи 5 кнопочок. Так. Він потрібен для спілкування, для ігор. Ну, для спілкування. Так, почекай, просто для прослуховування музики, маленька штучка, ні, нагадує AirPods. Ні, я точно знаю, замість телефонів. Для аудіозапису, ні. Серьожа, сидиш на вруці, тільки вчителька каже, слухай. Агент ФБР такий з пейджером. Так, ну а що тобі, да, да. Так, я уяви, воно таке малесеньке, раз, прийшов, там щось тобі треба, хопа, записав ні, ні, і пішов. Ні, я точно знаю, а для спілкування. Ні, знаєш, це таке для ігор. Я тобі розкажу, диви, воно таке малесеньке, то ти сидиш з таким великим смартфоном, ну ти ж граєш на ньому, і мама ж тобі, а на, Серьоша, я тобі дам. І ти такий раз, воно таке малесеньке, ще отак. Що ти робиш? Нічого, дивлюсь на свої нігтики. Ну, прикольна задумка, але ні, я точно знаю спілкування. Я тобі точно кажу, для ігор, ні, послухай мене. Слухай, ти ж на вруці мене слухаєш, ти ж уважно мене слухаєш на вруці. А от я і маму слухаю, спілкування. Ну добре, для спілкування. Перемогу здобуває Сергій. В нього 8 правильних відповідей. Та чи вдасться йому впоратись із вирішальним запитанням? Сережа, ти ще не переміг. В мене ще є отака штучка. Вирішальне питання. Даси відповідь, я тобі коробку. Не даси, а можна сразу не дам коробочку? Ні, руки загребущі, а питання гарнюще. Яке питання? Прочитай на пам'ять український вірш. Ну ти ж любиш мої Сергій, руки. Як умру, то поховайте мене у могилі, серед степу широкого на країні милі, щоб плани широкополі, щоб Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори, все покину, все полину, аж до самого Бога. Молитися, а до того не знаю я Бога. Ех. А там що ще? Ну далеко. Не важливо. Яка гарна коробочка, Сережа. Ну може ти мені її подарував? Ну диви, вона мені прям пасує, диви, червона і жовта. Та ну все, я вітаю тебе, ти молодець. Що ж Тетяна підготувала для Сергія? Час відкривати подарунок. Так, і ще раз. Так, ой. Ох ти, що це? Ох ти, нічого. Що це таке? Це Омар Хайям. Так, ти знаєш, що вчитель – це дуже не тільки людина знання, а це людина і мудрість. Тому свою мудрість потрібно черпати. Вітаю навіть тебе з перемогою. Навіть картинки є. Дякую. Книжечка.